Добрий день, друзі! Антоніна і Віталій вітають вас на нашому кулінарному каналі. В цьому відео ми покажемо приготування вівсяного печива з горіхами. Хоч це печиво готується без молока та яєць, виходить воно дуже смачним, ніжним і ароматним. Цей чудовий десерт буде до смаку як дітям, так і дорослим. Щоб приготувати цю смакоту, нам знадобляться такі продукти. Вівсяні пластівці – 500 грам, цукор – 150 грам, мед – 100 грам, олія – 120 грам, волоські горіхи – мелені – 150 грам, сода – 1 чайна ложка, вода – 150 грам, кориця – пів чайної ложки, сіль – пів чайної ложки, цукрова пудра для подачі. Друзі, якщо ви хочете ще більше відеорецептів, підписуйтесь на інший наш кулінарний канал «Праздник живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. Замішувати тісто будемо на водяній бані. Ми використовуємо для цього мультиварку. На водяній бані нагріваємо до 50 градусів воду і додаємо в неї цукор, сіль і корицю. Прогріваємо при цій температурі додані інгредієнти, щоб розтворився цукор. Додаємо мед. Розмішуємо. Нагріваємо до 50 градусів. Додаємо соду і прогріваємо ще одну хвилину. Перебиваємо блендером або перемелюємо через м'ясорубку вівсяні пластівці. У нас блендер занурювальний, тому миску з пластівцями ми сховали в пакет, щоб вони не розлітались по всій кімнаті. Друзі, ми радимо заздалегідь подрібнити пластівці. Додаємо в медову масу і умішуємо половину пластівців, мелені волоські горіхи, додаємо олію, добре все перемішуємо. Поступово вмішуємо решту пластівців. Тісто має вийти липким, ось таким по консистенції. Застеляємо пергаментом жаровню. Столовою ложкою беремо тісто, змочуємо руки у воді і мокрими руками формуємо кульки. Викладаємо їх на деко. Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів близько 20 хвилин. До готовності. Час залежить від вашої духовки. Готове печиво за бажанням можна притрусити цукровою пудрою. Приготуйте з нами це чудове печиво. Смачного! Друзі, якщо ви не підписались на наш канал, не забудьте підписатись. Поставити цьому відео лайк, поділитись їм з друзями і залишити хоча б один коментар. Все, до зустрічі. Бувайте, друзі!